Нещодавно розголосу набула ситуація із харчуванням у навчальних закладах Виноградівського району. Нібито влада та адміністрація Центру з обслуговування закладів освіти Виноградівського району обрали постачальника продуктів для харчування у місцеві школи не місцевого, а із Сваляви, та ще й нібито за завищеною ціною. Станом на сьогоднішній день у нас більша частина обслуговування здійснюється за рахунок підприємців з Виноградівщини. Це 4 підприємці і, відповідно, є підприємці за меж району. Ті, хто з виноградівських підприємців, це приблизно 92% обслуговування йде зараз у районі. 8% – це підприємці з інших районів. Підприємці з інших районів, відповідно, обслуговують виключно соціальну категорію. За батьківські кошти вони не обслуговують абсолютно ні одну школу. Якщо в нас є 15 194 учні в наших закладах, тобто здобувачів освіти, то тільки 5136 дітей, які харчуються. Із них за батьківський кошт харчується 4594 учнів, тобто 89%. І за державні кошти всього 542, тобто 11%. За батьківський кошт означає, що батьки самі платять за обід, і ці гроші безпосередньо віддаються постачальнику. І ці гроші безпосередньо віддаються постачальнику. Вони не є в обігу, вони не є в нашому віданні. Раз. Друге, те, що директори шкіл безпосередньо і насамперед відповідальні за організацію харчування. Вибір постачальників – це насамперед прерогатива дирекції шкіл і їх повна відповідальність за харчування. Наші журналісти звернулися до директорів місцевих шкіл із питанням, як вони обирають постачальника продуктів. Робимо такі одні збори раз на початку року з батьківським комітетом, голова батьківського комітету, хто є в мене створення Людмила Григорівна. Дивимося на відповідні пропозиції поставщика і вже разом адміністрація і батьківський комітет ми вирішуємо, з ким співпрацювати. Протягом цих 3 років, я думаю, що коли ми збиралися і доводиться до відома, хто батьки мають право заходити і приходять за дітьми у їдальню, подивляться, що вони їдять, і ніколи до цього часу в мене не було ніяких скарг. Я думаю, постачальники так само зацікавлені постачати нам з такою ціною, яка цікавить батьків. Бо якщо дуже буде висока ціна, в харчуванні в нас 15 гривень, тобто то буде нереально високі ціни. Перше за все це вимога, щоб продукція була якісна, щоб були прийнятні ціни і відповідні норми, відповідні документи щодо санітарного режиму. На останній сесії районної ради гостро обговорювалося рішення про організацію харчування здобувачам освіти у закладах загальної середньої освіти та закладах дошкільної освіти Виноградівського району на 2020 рік. Згідно слів одного з місцевих активістів Миколи Лемка, якого пов'язують із місцевими бізнес-колами, районна рада обрала постачальником продуктів на харчування учнів пільгової категорії свалявського підприємця. І нібито ціни у цього постачальника на 20-30% завищені, на відміну від місцевих постачальників. Ми робили порівняльну таблицю по харчуванню, по продуктам харчування. У нас є просто, дивіться, тут постачаються продукти зі Сваляви, а в нас у Виноградові дешевші ці продукти, розумієте? Тобто на 20-30% продукти дешевші виходять. Правильно, школа обирає, якщо батьки фінансують, тобто оплачують повністю за харчування, тоді ж безпосередньо школа вибирає собі поставщика. Але якщо у поставщика немає договору з райради, тоді з цим поставщиком не може заключити договір школи. Звідки у громадських активістів така інформація невідомо, та чи не є це упередженою маніпуляцією даними, які насправді не є публічними, можемо лише здогадуватись. До слова, були присутні на сесії і ряд наближених до активістів директорів шкіл, які мають власне трактування рішень сесії. На сесії нікого не слухали, пакетом прийняли, що конкретно теж не було висвітлено на сесії.
Але ми так вбачаємо, спочатку вони поки що не вчать, як то вони вбачають, але нам здається, що прийнято було рішення, щоб і за батьківські кошти постачальників буде пропонувати центр з обслуговування. Насправді ці слова не відповідають дійсності, адже у рішенні сесії йдеться про те, що комунальна установа освіти здійснює виключно нагляд за якістю харчування і жодним чином не займається відбором постачальників за батьківські кошти, що чітко видно у рішенні сесії. Проте, згідно документів, наданих у центрі з обслуговування закладів освіти Виноградівського району, ціни насправді відрізняються, і у деяких позиціях вони на порядок нижчі, ніж про це заявляють активісти. До прикладу, ціна за фрукти, банани, апельсини, яблука у свалявських постачальників на 2-5 гривень менша. Згущене молоко у місцевих у середньому дорожче на 10 гривень. На інших позиціях ціна у свалявських постачальників дійсно є нижчою. За словами Юрія Свища, постачальника зі Сваляви ввели вимушено. Адже у 2019 році по управлінню освіти проводився аудит західного регіону, під час якого було виявлено ряд порушень, зокрема привласнювання та нецільове використання бюджетних коштів у частині пільгової категорії. Нагадаємо, у той час до керівництва освіти Юрій Свищо відношення не мав. Або вони відсутні, в журналах Енки не стоять, дитина начебто харчується, а насправді в школі її немає. Так само було виявлено по різних категоріях продуктів. Відповідно, було проведено, відповідно проводився аудит, і ці речі були виявлені. Чому це відповідальність безпосередньо керівника, і в даному випадку, тому що він контролює, якраз здійснює нагляд за цими речами, керівника закладу освіти. Після цього було прийнято рішення, цитую, унеможливити дотик між керівником навчального закладу та місцевого підприємця. Було прийнято рішення про те, щоб не було дотику між керівником навчального закладу і місцевим підприємцем, щоб зайшла якась стороння фірма чи підприємець, який не знайомий ні з ким, і який виключно буде здійснювати постачання продуктів, щоб практично унеможливити зловживання, яке призводить до обкрадання безпосередньо наших дітей. Тому немає дотику між двома особами і, відповідно, мінімалізуються всі ризики, які стосуються недоцільного використання бюджетних, нераціонального використання бюджетних коштів. Тому були залучені такі механізми. Але в нашому випадку я хочу наголосити, що навіть змінивши цей напрямок, ми все одно бачимо, що у нас 90-92% – це підприємці з Виноградівщини, і близько 8-7% – це підприємці з інших районів. У Виноградівській освіті кажуть, очевидно, так звані активісти мають на меті дискредитувати їхню установу та збурюють суспільну думку, адже, очевидно, переслідують власну мету. Тож у цій історії крапку ставити рано. Нагадаємо, що питанням харчування у школах займаються батьківські комітети та дирекція, які обирають постачальника на власний розсуд, зважаючи на якість та ціну. А для дітей пільгових категорій харчування забезпечують силами центру з обслуговування закладів освіти. Говорити про порушення, які установі закидають активісти, як кажуть освітяни, щонайменше недоречно. Адже всі закупівлі проводять згідно чинного законодавства та під суворим контролем контролюючих органів. Ймовірно, існують інші причини – роздмухування штучних конфліктів.